Я зараз вас цікавлюся. Що з телеканалом «Прямий»? Одразу хочу сказати, я вважаю, що це йде пряма атака з метою віджати цей телеканал у власників. На користь кого? Коли ми говоримо про атаку на цей телеканал, і коли ми говоримо про те, що взагалі коїться в інформаційному просторі останні 3 місяці, знов-таки задайте питання, кому вигідно? А вигідно це, вибачте, Кремлю. І це не просто слова, тому що коли хтось говорить, не лякайте нас війною, не лякайте нас окупованим Донбасом, не лякайте окупованим Кримом, я знаходжуся на кримсько-татарському телеканалі АТР. І коли хтось таке говорить, то я завжди кажу, так поговоріть з сім'ями тих кримських татар, яких сьогодні, вибачте, затримують, арештовують. Поговоріть з сім'ями тих полонених, які повернулися, я вам це вже казав. Поговоріть з сім'ями військових, які сьогодні на фронті. І вони вам дуже швидко, за хвилини пояснять, так є в нас війна, це серйозно чи ні. Так само і зі свободою слова. Ви поговоріть. І знаєте, от було, якщо зараз четверта влада, реальна четверта влада в Україні, тому що ще одне надбання президентства Петра Порошенка, що засоби масової інформації, журналісти українські медіа стали реальною четвертою владою. Реальною, Любомире. І от якщо за півроку, зараз ви пройдете мимо цього, знаєте, буде як от ці історії про Радянський Союз, що коли прийшли за тими, я мовчав, коли прийшли за іншими, я мовчав, коли прийшли за мною, нема кому було на... Ви сказали, що телеканал «Прямий» хочуть віджати так в інтересах Кремля. Чуток існує дуже багато навколо телеканалу «Прямий». Я прямо вас запитаю. Віктор Медведчук цікавиться телеканалом «Прямий». Ви говорите, що є якісь кремлівські сили. Ще раз, я не можу стверджувати відносно цього прізвища, але одразу хочу сказати, коли ця ситуація відбувається, ну, давайте аналітично думати, це об'єктивно, от взагалі вся ситуація навколо Прямого, вона значно... Я не оптично кажу, Любомире, не оптично, я говорю конкретними речами, бо у нас конкретно одна країна-агресор. Конкретно прізвище Кремль і Путін. Вам достатньо? А як Путін може тут купити канал? А яким чином він володіє, реально, давайте, ефективно володіє 112-м, ЗІКом, Ньюсваном? Через Віктора Медведчука? Хвилиночку, але реально володіє хто? Путін. Давайте не розмивати меседж. Ну тоді, йдучи в ці самі, ну тобто реально володіє, там є зовсім інші власники, так? Тому що нас можуть слухати люди, реальними власниками є зовсім інші, так? Одного каналу є... Ефективне управління, я це сказав. Козак, ефективне управління, Любомире, я сказав. Ну тобто я правильно говорю, Путін через Віктора Медведчука цікавиться каналом «Прямий»? Кремль цікавиться. Через кого? Мені невідомо. Я думаю, журналісти розберуться з цим навіть скоріше, ніж правоохоронні органи.